Сьогодні ми знімаємо нове відео. У мене в руках ПВС-14НЛ-1, це зелений фосфор. І ми знімаємо, як завжди, як видно, дешевий привод нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою. Там у нас стоїть Олександр, в нього НВГ-30. Новенький нам прислали. Досить такий непоганий там для водія, але щоб не на відкритій місцевості, бо буде дуже видно. Саш, включай! Ось він зараз включає інфрачервону підсвітку, і он так її, отак ми її бачимо. В ПВС немає підсвітки, вона якщо і є, то її можна в повній темноті, там в підвалі включити, і вона... Отак ось його видно. Все, виключай, помахай рукою. Він десь метрів 30, ну отак ми його бачимо. ПВС-14 працює без підсвітки. На залишках світла від зорь.